каналі Кіровоград ток-шоу «Ми». Мене звати Дмитро Кобець. Вже 2 місяці в Україні функціонує закон про екстрену медичну допомогу. Однак, чи можуть українці і надалі сподіватися, що їхнє життя за потреби врятують? Представники влади говорять, що проблеми в реалізації проєкту є. Однак сподіваються, що у подальшому все буде функціонувати так, як треба. Натомість, частина лікарів в успіх такої інновації не вірить. Закон про екстрену медичну допомогу в Україні готували майже 2 роки, і ось з 1 січня 2013 року він набув чинності. Однак поки що швидкі допомоги швидкими так і не стали. На цьому наголошує перший заступник голови адміністрації президента Ірина Акімова. За її словами, винних у цій ситуації треба шукати як серед головного, так і серед регіонального керівництва. Донині у низці областей регіональні центри з надання екстреної медичної допомоги не створені, заявляє Ірина Акімова. Між тим, левова частка відповідальності за успішну реалізацію програми лежить саме на регіональних виконавцях, наголошує Акімова, пояснюючи це тим, що на обласному рівні зосереджені і необхідні фінанси, і оперативне керування системи, управління системою. Чому в Кіровоградській області не всі одностайно підтримують реформування і хто допоможе хворому і лікарю? Тема програми – екстрена ситуація для швидкої допомоги. В студію ми запросили Олег Рибальченко, начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Олександр Ярошенко, головний лікар Кіровоградської станції швидкої медичної допомоги. Добрий вечір. Доброго вечора. Ірина Щербина, завідуюча відділенням швидкої медичної допомоги міста Світловодська, виїзний лікар. Вітаю вас. Вікторія Бонк, головний лікар Знам'янської станції швидкої і невідкладної допомоги. Добрий вечір. Олександр Бабешко, лікар станції швидкої допомоги міста Кіровограда. Добрий вечір. І Андрій Гардашніков, лікар-онколог. Вітаю. 21.11.2012 року Кабінет міністрів України ухвалив постанови, які чітко визначають роботу служби екстреної медичної допомоги. Серед цих, ну, серед там багато чого, ми виокремили кілька таких моментів. Ну, перший з них – це розподіл викликів на екстрені і не екстрені. Як треба розуміти цей розподіл і як це розуміють лікарі і пацієнти, і, можливо, навіть ті люди, які впроваджують реформу в життя? Давайте розпочнемо. Екстрені, не екстрені. Як розуміють це? Я так розумію, що по-різному розуміють. Ці визначення, перш за все, визначені самим законом, тобто чітко обозначено, яким чином розподіляються всі виклики, не екстрені, не екстрені. Виклики екстрені – це ті виклики, які надають пряму загрозу життю пацієнта. Тобто це ті, при яких порушені вітальні функції, це ті, що забезпечують саме життєдіяльність пацієнта. Тобто у випадку події надзвичайної якоїсь ситуації, коли існує саме пряма загроза життю, не тільки здоров'ю, а життю. Всі інші, які загрожують життю, здоров'ю, відповідно, є не екстреними. Олександр Ярошенко, у вас немає, як сказати, навіть не те, щоб вагань щодо визначеності екстреності виклика чи не екстреності? Чи закон чітко дає зрозуміти, що таке екстрений виклик? Да, закон насправді дає чітко зрозуміти, але позиція наша така, що коли викликаєш швидку допомогу той чи інший пацієнт чи та людина, для тієї людини це екстрена медична допомога. Чому? Тому що я так розумію, що вона вже використала всі свої можливості, чи це сама приймала якісь таблетки, чи там інші якісь засоби, ну коли вже немає інших, вона звертається на 103. Сьогодні на станції швидкої допомоги, та не тільки в місті Кіровограді, а також в області, ніхто не відмовляє. Но одне єдине, що коли, от, наприклад, якщо телефонують і кажуть, що температура 36,7, насправді ми однозначно рекомендуємо, що треба прийняти, або кажемо, що, будь ласка, зачекайте, тому що в нас зараз виклик, який терміновий, наприклад, ну, болі в серці. Однозначно, в першу чергу ми їдемо на той виклик, де болі в серці, а потім уже їдемо. І сьогодні закон дозволяє, якщо не екстрені виклики, то до години навіть може людина чекати. Ну, насправді, такого немає нігде. От в області мені так кажуть, тому що нам звітують всі, ми це бачимо, все, до години не може бути. Буває 20, буває 30 хвилин. Ну, якщо ми не виїжджаємо, то ми даємо пораду людині, що вона повинна зробити на даний час. От, наприклад, навіть ну, перелом, чи там навіть та сама кровотеча. Да, ми кажемо, що поки місць швидка допомога приїде, будь ласка, перев'яжіть руку, пережміть руку там і прочі, і чекайте нас, все.
Тому-то для людини, мабуть, це дуже важко. І також для нашого диспетчера, який приймає виклик, да, розділити це по телефону дуже важко. Ми стараємося не відмовляти, і ми завчасно приїжджаємо на всі виклики. Знаєте, от я розпочав саме з те, що викликає найбільшу зацікавленість у мене особисто, от екстрені, не екстрені. Давайте подивимось наше відео невеличке щодо нового закону. Він додасть нам певних векторів в розмові нашій. Будь ласка. Кіровоградцю Юрію Вовку днями довелось викликати швидком. Говорить, машина приїхала достатньо швидко, втім так буває не завжди. Треба, щоб швидко, тому що у деяких і минути рішають життя. Треба просто як, або більше пунктів відкрити, щоб вони були ближче. Ну, ближче, щоб швидше їхали. Аби швидка дійсно стала швидкою, парламентарі прийняли законопроект про її реформування. Тепер станції швидкої допомоги кожного району підпорядковуватимуться єдиному центру. В нашій області створити його планують на базі Кіровоградської станції швидкої медичної допомоги. Працюватиме єдина диспетчерська служба. За допомогою GPS-навігаторів диспетчери слідкуватимуть за рухом кожного авто. До пацієнта направлятимуть ту карету швидкою, яка знаходиться найближче. За такими схемами не один рік працюють у Європі. Прижилась нова система і в декількох містах України. На думку керівника лікарні швидкої медичної допомоги Валерія Скорохода, в Україні реформа саме на часі. У нас надроблено лічебних учреждень дуже багато. Їх організація, централізація, і так, як от гласить в указі президента, реформування лічебного учреждення, це є необхідно. У законі встановили і час доїзду швидкої до хворого. У місті до пацієнта бригада має дістатись не більше, ніж за 10 хвилин і за 20 у селі. Втім, лікарі кажуть, часовий ультиматум не потягнуть. Нині їм, аби дістатись до місця призначення, треба майже вдвічі більше часу. Норми 10 і 20 – це нереально. По городу ми можемо доїхати за 20 минут. Реально. 25, учитывая вот эти погодные условия. Так что даже при самых хороших раскладах, а если мы выезжаем на поселок Горный, на Кизельгур, то это занимает полчаса и больше. Не вистачає медикам і транспорту. Більшість швидких, кажуть, своє відбігали. Необхідна техніка, додати потрібно ще машини. Вони повинні бути в ісправному стані, а не так, як от. Втім, незважаючи на побоювання медиків, реформу в області планують провести в найкоротші строки. Усі необхідні кошти, запевняють чиновники, виділять з обласного бюджету. Ну, от на практиці все означає, розуміння цього закону на практиці очима пацієнтів виглядає так. Головне, щоб швидка доїхала як максимально швидко, тобто доїхала і максимально швидко, як апріорі. Закон визначає 10 хвилин, якщо виклик екстрений, так? Так. Давайте до практики тепер. Логічний розподіл, поки що ми не беремо термін 10-20 хвилин, ми говоримо поки що от про екстрений, не екстрений. Приїжджаєте... Что люди говорят? Ну, в зависимости от того, где находится адрес, по которому вызывают. Не-не-не, вот экстренный, не экстренный. Экстренный, не экстренный. Но пока этих вопросов еще не задавали. Все стараются, чтобы их вызов был экстренный. Потому что по-другому не может быть. Люди послушали о реформе и стараются высказывать свое мнение, что в первую очередь должны приехать к ним. Навіть якщо 37,6, але кажуть болі в серці, вибачте, ну, і все. 37,6, якщо так визивають, то ми стараємося об'яснити, що цей дійсно визов мог подождати. Люди не розуміють, не всі розуміють. Ну, люди повинні розуміти, що є екстрені визови, наприклад, такі, як травми, ожоги, електротравми, дорожно-транспортне происшествие, где-то там травми на производстві, катастрофи какие-то случились, кровотечение. Ну, такое, что угрожает действительно, как оно и есть, жизни. Кожен диспетчер розуміє, коли екстрений виклик, коли ні. Та питання в тому, що тільки обліковуємо ми для статистики після завершення виклику, розподіляємо їх на екстрені та не екстрені. Тобто це вже потім. Зрозуміло, насамперед, після отримання виклику, ми всі їх отримуємо, які загрожують життю та здоров'ю, тому негайно виїжджає швидка. Тобто якщо швидка в даний момент вільна, вона має доїхати за 10 хвилин? Абсолютно вільна. В межах міста, місцевості. Ірина Володимирівна, що у вас там, як? Як реалізація закону? Є певна специфіка? Світловодськ, скажімо, Кіровоград і Київ. Ну, Світловодськ має протяжність міста 15 кілометрів, то ми встигаємо і встигали за 10 хвилин по місту. В більшість сіл це 20-30 кілометрів, ми за 20 хвилин вкладаємося. Є у нас далекі села,
40 кілометрів, 50, 60, але там є в амбулаторіях пункти, які чергують цілодобово, вони надають допомогу, а ми приїжджаємо, кваліфіковано надаємо. У нас запізнень немає. В чому для вас змінилася ваша робота з 1 січня? Ну, у нас змінилася робота 26.02.13 року. Сесія прийняла рішення. Ну, тут є певні нюанси, про це окремо. Просто беремо закон сам. Для нас ніяк не змінилося. Працювали в тому ж самому режимі. Постійно тримаємо руку на пульсі, нікому не відмовляємо і надаємо допомогу згідно стандартів та протоколів. І для тих, хто викликає, теж нічого не змінилось. Це тільки для адміністрації, для того, що ми повинні оперативно реагувати і слідкувати. От, ну, будемо говорити так, хоча можу сказати, що такого ніде немає, що, наприклад, швидка допомога їде на виклик, а потім ще зупинилась, купили там собі морозиво. Безконтрольності ніколи не було. Такого немає, не було і не буде. Скажімо так, ну це для того, щоб дисциплінувати бригаду швидкої допомоги, хоча... І для цього створили цілий закон. Да, для того створили. Тому що людина перш за все в нас. Зрозумів. Людина це перш закон за все. Закон зробили для іншого. В законі основною частиною є саме екстериторіальність. Тобто можливість під'їхати вільною бригадою швидкої медичної допомоги до найближчого місця, щоб зберегти час. Угу. От, власне, це єдиний центр, це обласний в даному випадку центр, так? В даному випадку це буде єдина юридична особа, обласний центр. Всі будуть розташовані на своїх місцях, є визначені радіуси обслуговування, там, де вони були, і так це буде забезпечувати. Питання в тому, що є, наприклад, ситуації при розподіленні на території, де є межа між деякими територіями, де розташовані бригади швидкої медичної допомоги найближче, але вони вимушені за територіальним принципом приїжджати з іншої території. В Знам'янці була така проблема, вибачте? От Знам'янки ми міська станція, тому такої проблеми в нас не виникало. В місті, якщо можна. Ми обслуговуємо місто, розумієте? Тільки місто. Район обслуговує. Але тепер, згідно нового закону, у вас там яке село найближче? Ну, хай буде Богданівка, так? Так. Світловодська їхати довго. Ні, чому це Світловодська? В Знам'янці є підстанція швидкої допомоги, яка обслуговує район. І тому на район вони виїжджають. Давайте вигадаємо таку ситуацію. Наприклад, надзвичайна ситуація на залізниці Знам'янській. В даний час там буде обслуговувати тільки залізнична. До прийняття закону. В даний час там будуть задіяні як міські бригади швидкої медичної допомоги, так і залізничні. І одночасно прибудуть із міста. І одночасно там будуть обслуговуватися вже хворі і з району. Тобто будуть задіяні всі, які там наявні ресурси. Андрій, читали закон? Переглядав. Так. Ну, тобто ознайомлені. Дайте коротку суть. Просто ви не лікар швидкої медичної допомоги невідкладної, ви лікар-онколог. В результаті що дасть? Яка маю підтримати слова Олега Миколайовича за посадою, саме за цим. Не буде дурної ситуації, коли є вільна бригада, але вона не може приїхати надати допомогу, тому що вона територіально відноситься до іншої там підстанції, станції і так далі. Тобто те, що ця дурна ситуація буде скасована і неможлива, це дуже великий плюс. Стосовно того, що регламентовано 10-20 хвилин, чесно кажучи, мені зараз здається, що це тільки провокує народ. Він начебто секундоміром буде заміряти встигли-не встигли, ай-яй-яй. Да? І будуть зловживати. І це дуже погано. Чесно кажучи, поки в нас не буде і відповідальності у самого народу, коли він також має оцінити, наскільки це екстрено, наскільки його життю загрожує ситуація. Да? І поки в нас не буде відповідальності на дорогах, те, що я чув до програми, ну, давайте ж казати ті речі, які існують, да? Те, що не пропускають швидку допомогу, в нашому місті в тому числі, це також велика проблема. Да? І те, на яких машинах їздять, також велика проблема. І, чесно кажучи, мене прямо ображає те, що казала Акімова, те, що ви цитували на початку програми. Як можна звалити все на регіональні структури, коли немає фінансування, немає автомобілів, немає GPS. Регіональні структури мають фінансувати, вибачте. Тут уже
Питання з кого? Автомобілі всі нові, GPS-навігатори є, кожна швидка допомога знає, де найдрібніша вуличка знаходиться, немає жодних проблем. Ну, питання в тому, що ви процитували ситуацію, коли зараз тільки одна територія в Україні, яка не вступила на цей шлях за технічними причинами, тому що там не відбулася сесія обласної ради про створення такого центру. І саме про це підкреслила Акімова, тому ви взяли це з контексту обговорення. Ну, можливо, навіть і виробили. Ми знаємо це, бо ми, мабуть, сьогодні, навіть сьогодні обговорювали це з віце-прем'єр-міністром України на селекторній нараді, і з приводу цього знову контролювали питання забезпеченості, доїзду і інших складних питань. Ну, але я хочу підтримати Андрія Леонідовича в тому питанні, що давайте повернемося саме до самого населення. В нас є дуже багато викликів, де ми вони хибні. Тобто в нас в області за добу викликів майже 1000. Але декілька десятків з них – це хибні виклики. Ну, зовсім. Декілька десятків – це менше, ніж 1%. Да, так, але в цей час… Життя вимірюється так, звісно, але в цей час, коли хтось інший викликає медичну допомогу, ну, може її не отримати. Бо не на кожній території дуже багато бригад швидкої медичної допомоги. У нас є маленькі райони, де одна-дві бригади, де вони не можуть. Якщо вони залучені на якомусь ви знаєте, виклики, ви так іншими словами хочете сказати, що пацієнти ТПЛ, чи майбутні пацієнти думали перед тим, як викликати швидку. Абсолютно вірно. Ну, вони повинні думати про це. Вони й думають. Да. Перед тим, як викликати, то, мабуть, же, це може бути насправді, що діти можуть гулятися, скажімо так. Але я хочу ще підкреслити, що в нас немає відмов. Тобто, навіть якщо це був якийсь хибний жарт, нам, да, от... ми вимушені приїхати на цей виклик. Ну, давайте закінчимо з екстреними і не з екстреними викликами. Я так розумію, що це буде, як вам сказати, ну, сидить диспетчер, так? Йому телефонують. Людина на тому боці каже, болі в серці, я не знаю, там щось там мене, там, знаєте, тут болить, там тягне, там, знаєте, ще щось. Якщо людина, диспетчер, вразлива і емоційна, вона одразу скаже, це екстрений виклик. Інша така спокійна, ну, я не знаю, як Андрій Гардашніков. Скаже, ви знаєте, добре, зафіксували, чекайте, будемо, приїдемо. Ну, не вирішує так, це питання. Ні? Диспетчер не вирішує питання відмовити або надати. Диспетчер так. Забезпечує зобов'язання швидкої реакції на виклик. Тобто нема повноважень ні в кого скасувати цей виклик. Він буде виконаний і обслугований. Все ж таки, як не крути, попри погані дороги, да. Попри те, що нас не пропускають швидку на дорогах, 20-10 хвилин в місті маєте забезпечити. Будете намагатись забезпечувати. Ні, будемо намагатися. Це і робимо. Ми це і робимо. До речі, хочу сказати, що є навіть і за 5 хвилин ми доїжджаємо. Чому? Тому що коли поступає виклик, а машина знаходиться, ну, наприклад, в тому ж самому районі, да? Ми по рації передаємо. Вони зразу тільки в нас машина обслужила виклик, вона каже, по рації передає, вільна. Де знаходжусь? Там-то, там-то. Або їду в четверту лікарню, будь ласка, попередьте приймальне відділення, ми веземо важкого хворого. Чи в дитячу лікарню, прочее, що реанімація, хай зустрічає при ДТП. І тому-то завжди воно так робиться. Що хочу сказати по відношенню диспетчерів? Олег Миколаївич правильно сказав, але в нас іще є одне дуже важне, що стимулює, контролює. Це архіватори мови, де чітко записується люба розмова людини, і там вже час. Час, наприклад, поступив виклик 17.05, і 17.07 вже по рації передає бригада, лікар чи фельдшер, що машина вже виїхала. Все, приїжджають вони до виклику, і вони кажуть, 17.10 машина на виклику. Все. Всі пішли, ми запитуємо, де бригада, водій каже, на виклику. Або водій каже, що треба іще ДТП, наприклад, треба додатково ще дві машини, будь ласка. Вони надають допомогу, а водій по рації зв'язується, і ми надсилаємо іще бригаду на допомогу. 4 проекти пілотних діяло в Україні щодо реформи у системі швидкої медичної допомоги. Вінниця, Донець, Дніпропетровськ та Київ. Хто знає, я питаю так на загал, в чому принципова різниця між 4 проектами, який в результаті виявився найкращий? Я так розумію, що саме його взяли за основу нового закону. Трошки не так. Це інший був закон про пілотні проекти. Ви назвали території, які займалися розбудовою саме первинної ланки. Вона пов'язана, безпосередньо пов'язана з викликами, тому що, відповідно, зараз, навіть коли ми з вами розмовляємо, відбувається надання не тільки екстреної медичної допомоги, а й невідкладної медичної допомоги, яку забезпечує дільнична мережа. І це теж важливе питання, тому що є відтерміновані виклики, які зараз відбуваються.
коли хворий розуміє, що йому не потрібна швидка медична допомога, а звертається за допомогою до поліклініки, до нього приходить лікар протягом цього дня. Тому це було інший проєкт, то було інший пілот. Всі в рівних умовах зараз розпочали імплементацію закону по екстреній медичній допомозі в Україні. Але інші території раніше підготували первинну мережу до цієї ситуації. Ось у цьому різниця. Їм кошти виділи з державного бюджету. Ну, вони стукали, їм відкрили. Ні, це так вибрали. Так вибрали. Добре, так. Хай буде так. Тому що я пам'ятаю, от Вілкул нещодавно говорив, коли він був головою Дніпропетровської облдержадміністрації, це було на ефірі Першого національного, там відсотки у нього дуже вражаючі. 80 чи 90% викликів заїжджає сьогодні за 10 хвилин. Це в Дніпропетровську. Ну, по-перше, вони дороги зробили. Хай так. Плюс організація, яку вони почали раніше, так? Реорганізація. Тим не менше, мова йде про те, що ось цей єдиний центр має бути юридичною особою, так? Саме так. В тому випадку міська рада Світловодська, ну ось лише позавчора вони ухвалили таке рішення, погодились, але з приписочкою. Ось у мене є ксерокопія цього рішення, так? І в ньому зазначено, що лише погоджуються вони за умови створення на правах юридичної особи, тобто Світловодськ хоче бути самостійною юридичною особою із збереженням штату і все таке інше, це поговорили, що стосується це всіх. Чому ви ось так от, ну, вірніше, не ви, а депутати, так. В чому тут принципове? Це їхнє бачення, це принципове їхнє бачення. А які аргументи? Станція вже була Світловодська, зараз воно відділення, а раніше було станція, в 2005-му реформували у відділення при Світловодській ЦРЛ. На зараз бачення депутатів таке, хочуть вони бути окремими, щоб ми, хочуть депутати, щоб ми були окремим комунальним закладом. Що це означає? Це не суттєве питання. Зразу скажу, що не суттєве питання, тому що цільно-майнові комплекси, які існують вже, наприклад, в містах, там, Кіровограді, Знам'янці, Олександрії, вони можуть залишитися в рамках цього закону як самостійними юридичними особами, але вони будуть підкорятися Центру екстреної медичної допомоги. Тобто, ну, ти не менше, давайте послухаємо от Володимира Помазана, такого ми знайшли. Це депутат міської ради, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, депутат Світловодської міської ради. Лікар із 40-річним стажем, колишній лікар, до речі, Світловодської центральної районної лікарні. Він оприлюднив своє звернення до обласної адміністрації із своїми аргументами щодо позиції депутатського корпусу. Будь ласка. Вдруге піднімалося питання про надання згоди на безоплатну передачу майна відділення швидкої допомоги, як того вимагає новий закон України про екстрену медичну допомогу. Міська влада та депутатський корпус воліють до проблеми підійти виважено і не рубати з плеча, як це вже зробило декілька міст. Тож вирішили звернутися з листом до обласної ради та обласної державної адміністрації. Звернення озвучив Володимир Помазан, а корективи внесла Людмила Безрукава. Ми абсолютно переконані в необхідності прийняття та виконання вищезгаданого закону України про екстрену медичну допомогу. Дійсно, з метою реального наближення медичних послуг до населення, своєчасного та висококваліфікованого надання населенню екстреної медичної допомоги, приближення медичних послуг до європейських стандартів, в існуючій системі охорони здоров'я потрібні ефективні та радикальні зміни. На наше глибоке переконання, реформи державної системи охорони здоров'я мають бути науково обґрунтованими, носити системний характер, реальними при запровадженні та завідомо прогнозованими позитивними наслідками, а саме важливе – не бути негативним подразником для суспільства. На думку депутатів, закон прийнятий поспішно, без можливості вчасно створити матеріальну технічну базу, що ставить під сумнів виконання вимог закону у сільській місцевості та під час надзвичайних ситуацій. Виходячи з вищезгаданого та з метою попередження негативного реагування місцевої громади, при вирішенні даного важливого питання звертаємося до керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради, депутатів обласної ради вийти з відповідними зверненнями до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України про призупинення термінів дії закону України про екстрену медичну допомогу. Щоб створити мережу, потрібно
створити, указати в законі відповідні, так сказати, ну, кілометраж обслуговування і створювати підстанції, наприклад, в місті Світловодську. Сьогодні є стільки відділення при центральній районній лікарні екстреної медичної допомоги, відділення швидкої медичної допомоги, так? Скажімо, район дуже розгалужений. Ну, наприклад, село Озера знаходиться на відстані 45-50 кілометрів. Звідки буде машина швидкої медичної допомоги, бригада, виїжджати? Якщо із Світловодська, то на протязі 45 хвилин. Це мінімум, а то й до години. Ну, про яку розмову йде виконання? Матеріальна база. Оснащення бригад швидкої медичної допомоги повинно бути на європейському рівні. А на жовтні цього нема. Буде створюватися база надання екстреної медичної допомоги, то Україна втратить дуже багато населення. Я прекрасно розумію, що щось потрібно оптимізувати. Але ж підготувати матеріальну базу спочатку потрібно. А потім вже запроваджувати даний закон в реальне життя. Ну, скажімо так, я сподівався почути більш вагомі аргументи з боку депутата Помазана. Тим не менше, не будемо називати це імітацією бурхливої діяльності, все ж таки людина сказала, село Озера 45 кілометрів. Ну, справді, у вас одна підстанція. Вірніше, одна станція. Відділення. Відділення, так. Я хочу сказати по відношенню цього, що ми будемо виїжджати і будемо виїжджати за 20 чи за 25 хвилин, встигати, щоб за 20 хвилин. Но ми разом з тим же депутатом будемо виїжджати і обсуждати разом. Якщо ні, то тоді будемо пункти тимчасового базування ставити так, щоб за 20 хвилин ми доїхали до того виклику, де це потрібно. І хочу задати риторичне питання депутату, голові постійної комісії, де він був, коли обговарювався цей закон про екстрену медичну допомогу. Він обговарювався в 2012 році. Він хоче сказати по відношенню матеріальної бази. Матеріальна база настільки завдяки державі, завдяки обласній державній адміністрації, в 2012 році Кіровоградська область отримала 7,5 мільйонів коштів субвенцію на медикаменти. Сьогодні, мабуть, немає ні одного куточка в Кіровоградській області, де б ми не були забезпечені медикаментами. Сьогодні, ну, настільки прекрасно, хорошо, да, от і зараз, це вже, мабуть, Олег Миколаївич скаже, в 2013 році точно так же. Да, я хочу додати, якщо дозволите. Мені здається, що саме ці питання, які поставлені знайомим мені, шановним депутатом Володимиром Петровичем Помазаном, ми з ним знайомі, ми спілкувалися, мені здається, що він якраз правильно ставить ці питання, і ці питання якраз і закон і зможе вирішити, тому що все, що проговорено, якраз і має місце законним в правовому полі це все бути визначено. Тобто можливість розбудови системи, розширення її, створення тимчасових пунктів, додаткових пунктів базування. А крім того, слід зауважити, що вже відбулися деякі зміни, ті, що Олександр Іванович вже сказав, це про те, що вартість виклика, витрати медикаментів на одного хворого, якщо вони раніше становили близько 3 гривень на один виїзд, то зараз в 10 разів більше. Тобто є можливість хоч надати адекватну медичну допомогу саме за рахунок бюджетних коштів, саме бригадою швидкої медичної допомоги, яка дає. Вам що, раніше діючий закон не давав можливості, ну, хоча б міркувати про створення тимчасових пунктів базування швидких допомог, ну, скажімо, там між Озерами і Світловодськом. А новий закон дозволяє про це вже думати? Чи як? І, до речі, як сьогодні їздять в Озера і Світловодськ? Так, як і раніше вони їздили. Тобто, але питання в тому, що зараз це буде вирішуватися за рахунок додаткових коштів обласного бюджету і державного бюджету. А раніше це був головний біль саме місцевих рад. І саме місцеві ради могли приймати рішення про створення додаткових якихось тимчасових пунктів базування, але в них не було достатньо коштів, тому це не відбувалось. Тому і занапащена матеріальна база, тому і немає цієї розбудови. Тому і цими ж депутатами, що ми сьогодні чули, вони зробили зі станції повноцінне відділення, зараз Світловодськ. Да, Ірина, на що ви... Воно фінансувалося по остаточному признаку. В Озерах є амбулаторія. Так.
там чергує там є машина в амбулаторії, є лікарі, фельдшера, які працюють до 6-ї години, до 18:00. Вони надають допомогу. Є там УАЗ, який чергує, виїжджає, надає допомогу. Він є амбулаторія. Район. Я зрозумів. Тобто медична допомога присутня, як факт, у селі Озера. В усьому районі, не тільки в Озерах. В Озерах, так, зокрема. Ми будемо говорити конкретно про Озера. Так. Так, там є машина. І хворі звертаються до медичного працівника з Озер, і він виходить і в нічне время, це йому оплачується, розумієте? Угу, він звертається. А потім вони машиною везуть, ми зустрічаємося. Ось так, принаймні, 2 тижні назад було. Теж викликали швидку допомогу, з Озер машина виїхала, до Скільвої, таке у нас село, довезли. Ми за 15 хвилин хворого забрали і перевезли. Ну, знаєте, я навіть скажу таким чином. Хворі не залишаються без допомоги, розумієте? За таких умов то навіть немає потреби в організації додаткових цих місць розташування швидких допомог. Ні, не проблема. Для нас це зараз не проблема. Якщо це стосується сільської місцевості. Андрій, як скажете, треба ще... Ось кілометраж цей порахувати, щоб 10 чи 20 хвилин, все чітко. Чи все ж таки, да, це треба, це чи, логічно, чи логічно в Озерах є машина? Є. У разі потреби хворий сідає на цю машину, чи його кладуть, і везуть вже в Світловодськ, не чекаючи, поки із Світловодська приїде. І допомогу, правильно йому зараз спеціаліст. Олександр Іванович на це питання відповів. Якщо раптом буде така ситуація, що кудись не встигають, то зустрічається з депутатами, все це вирішується. Я правильно ж розумію? Абсолютно, да? Вірно. Це спільна, є домовленість вже шановною громадою депутатського корпусу Світловодської міської ради. Ми продовжуємо розмову, яким чином розбудувати саме місто Світловодськ, вирішити це питання. Люди, мабуть, неправильно розуміють, або, я так думаю, не дуже, може, ми не можемо пояснити, що ніхто нікого не забирає ні з якої території. Як швидка допомога, наприклад, була в Знам'янці, вона так і залишиться. Як швидка допомога була в Олександрії, так і вона залишиться. Ну, як Олег Миколаївич казав, всі остальні проблеми фінансування переходять в центр. І це вже наша буде головна боль. Тобто ми будемо відповідати за паливно-мастильні матеріали, за резину, за медикаменти, за все. Ми повинні забезпечити. Тобто сьогодні, я отак рахую, ті міста, ті райони, які, ну, на мою думку, зрозуміли цю реформу, вони раді цьому. Тому що, крім того, що буде з обласного бюджету фінансування, дозволяється і з місцевого. Якщо міський голова чи голова райдержадміністрації бачить, що треба допомогти, а то, я так думаю, що вони допомагають людям, то однозначно тоді... Перелік джерел фінансування, да, збільшується. Да. Як ви гадаєте, чому міський голова Вінниці пан Гройсман знаходить певний негатив в цій реформі? Він говорить про те, що відповідальність за виклик втрачається, коли є централізована система, все підпорядковується обласному центру, і невідомо у разі, ну, щось трапиться, і хто... Ось так вважає Гройсман. Це некоректний знову коментар, тому що він так не вважає. Питання в тому, що, по-перше, те, що буде відбуватися в нас, давайте проговоримо про нашу територію, в нас залишається навіть диспетчерські служби там, де вони зараз існують. Але загальний контроль буде відбуватися тільки в оперативно-диспетчерській єдиній, де всі, в подальшому національний проєкт «Вчасна допомога» забезпечить всі машини швидкої медичної допомоги GPS-пристроями. Ми будемо слідкувати за всіми переміщеннями всіх бригад, одночасно на території області, саме в центрі. Але логістика залишається такою, як вона була. Випадки, і зараз у нас є складності з викликами на територіях, тому що не всі території навіть мають мобільний зв'язок, взагалі, покриття. Тобто в нас є випадки, коли швидка медична допомога виїжджає на територію села і втрачається зв'язок зовсім. Хіба це погано, якщо цей зв'язок буде постійним? Де ми знаєте, щодо GPS, там є навіть певні жарти, я чув, ну, серед працівників швидкої медичної допомоги, коли всім сказали, що буде встановлено GPS, ну, водії зраділи, вони думали, ага, ну це ж GPS, я буду бачити, куди їхати і швидко маршрут прокладати. Виявляється, що вони як крутили карти, так і крутять, розумієте? А GPS це за ними слідкує, щоб вони морозиво не стали, не поїли. Хоча їм теж, можливо, треба морозиво, розумієте? Ну, зараз... Так чи ні? Зараз в тих територіях, де реалізовано, дійсно реалізовано GPS-пристрої. Ми сподіваємося, що будуть GPS-навігатори. Але це питання саме національного проєкту. Буде окремо вивчено це питання, для нашої території теж окремо, і державні кошти залучені вже на відбудову саме оснащення єдиної центральної диспетчерської і залучення саме GPS-пристроїв як відслідковуючих пристроїв, а можливо і GPS-навігаторів. Ми сподіваємося, що це буде GPS-навігатор. Олександр Петрович, потрібні навігатори, які прокладають маршрут тут у місті Кіровограді вашим водіям?
Некоторым, возможно, и нужно. Не, ну хай будет. Потому что точно адрес, бывают такие улицы. Бывает, что встречаете час. Такие адреса бывают такое, ну, на короткое время. Пока мы едем, мы смотрим по карте, которая у нас есть. А вообще, в большей части, кто проработал давно, ну, карта в голове. Да. Один человек подсказывает другому, водитель, если не знает, например, врач подсказывает, давай поедем вот здесь, объедем здесь. Или фільшер. Нам би хотілося, от, я рахую, що хотілося б звернутися до міської влади, що коли вони роблять якісь ремонти, перекопують дорогу там, чи там прочі, вони б хоча б повинні нас повідомити, як швидку медичну допомогу. Тому що ми їдемо на виклик, ми приїжджаємо, неодноразово такі виклики були, що бабушка з вікна каже, я бачу швидка допомога, чого ж, і телефонує на 103 знову, чого ж ви тудою поїхали, там же перерито. А ми ж то не знали, ми об'їжджаємо і втрачаємо час. Хотілося також, ну, обов'язково звернути. Напряму закону це не стосується, на жаль. Це, да, стосується, ну, я розумію, а 10 хвилин? Це напряму стосується закону. 10 хвилин, Дім. Бо а, це... закон же вимагає 10 хвилин. Да, розумієте? А хто відповідає в такому разі? Перерито, ви не приїхали. Адміністрація станції швидкої допомоги, правда? Постановами Кабінету Міністрів, задіяні підзаконними актами, не тільки ж Міністерство охорони здоров'я і саме виконавці, задіяні і Міністерство ЖКГ, задіяні і зараз у нас теж в області окремо опрацьовується питання ремонту доріг, наприклад, для місць під під'їзду, саме для швидкої медичної допомоги. А крім того, ще визначені засоби зв'язку, це спецзв'язок залучений, Міністерство оборони, бо вони йому підкоряються, і ще багато-багато, Міністерство фінансів, ну, і інші інстанції. Тобто для того і закон і потрібен. Ми всі інші питання ми мали вирішити наказом обласного управління. Ми можемо систему свою організовувати, ми можемо лише своїми наказами. Але залучення саме суміжних, необхідних нам всіх цих служб, освітлення біля кожного під'їзду, це все є можливостями часу і вчасності надання медичної допомоги. В даному випадку. Це показчики, робота ліфтів, багато-багато питань. Ще один суттєвий момент. Безперебійність того ж електроживлення – це теж питання. Ще один суттєвий момент. Новий закон, поправити, якщо я не правий, скасовує спеціальні бригади. І говорить про те, що медики мають бути широкої спеціалізації. Олександр Петрович, а ось тут це вже точно ваше питання. Що скажете? Ну, в настоящее время... Ви працювали на спеціальній бригаді, так? Я по-прежньому і працюю на спеціалізованій бригаді. От, будь ласка, прокоментуйте. Це психоневрологічна бригада. Ми виїжджаємо в основному. Если поступают вызовы по нашей специализации, если наших вызовов нет, мы выезжаем на любые вызовы. ДТП, не ДТП, любые. Любые вызовы выезжаем. Обслуживаем все вызовы. Но если так, то конкретно. Потому что, например, первое, то, что психоневрологическая бригада в первую очередь направляет нас. Бывает такое, что попадают случайно линейные бригады, они все равно вызывают на себя нас. А что ж будет после, ось, я ж кажу, да, закон давай, каже, немає спеціальних бригад. Давайте знову повернемося до вашого запитання. Питання в тому, що раніше лікарі різних спеціальностей мали можливість працювати на бригаді швидкої медичної допомоги. І зараз вони мають так працювати за умови проходження спеціального навчання за спеціальністю медицини невідкладних станів. Тобто це не звуження, а ще до додаткова спеціалізація. Універсалізація така. Це да, не універсалізація, це спеціалізація, це спеціалізація саме. Но, законом цим же передбачено, що головний лікар центру екстреної медицини має право і такі повноваження вводити спеціалізовані бригади. Тобто, якщо у нас лікар-педіатр, він повинен мати, так як Олег Миколаївич казав, спеціалізацію по невідкладним станам і також категорію по педіатрії. Тобто, він виїжджає також і кардіологічні бригади. Ну, у нас бригади інтенсивної терапії та реанімації. Хоча я хочу сказати, що, ну, знаєте, це вже в народі так воно є. Люба наша бригада, наші працівники, вони кваліфіковані, однозначно. Одне єдине, що можуть бути певні автомобілі не так доукомплектовані. Наприклад, може бути, у нас всього-навсього 4 дефібрилятора на станції швидкої допомоги. А хотілося б, і оцей же закон про екстрену медичну дозволяє із державного бюджету закласти кошти, щоб у кожному автомобілі це був. Тому то це залишається право за один факт. 66% летальних випадків є результатом ускладнень, захворювань серцево-судинної системи. Перше місце в Європі. Якщо у нас немає спеціалізованої кардіобригади,
Маємо не 66, а більше. У нас сьогодні бригади, 4 бригади інтенсивної терапії та реанімації. Рахуйте, що це спеціалізована... В Кіровограді. Да, кардіологічна бригада. Рахуйте так. Сьогодні, от по відношенню фінансування в 2012 році, ну, чесно хочу вам сказати, що такого я не пам'ятаю за 10 років роботи на станції швидкої допомоги, щоб у нас препарати були, які ми купляли за 10-14 тисяч металіза, тромболізис ми проводимо. І нема проблем. Вартість це... однієї ампули. Да, от, вартість однієї ампули. І це все безкоштовно. Сьогодні, ну, знову я повторяюсь, да, немає такого, щоб ми сказали, що у нас якихось медикаментів немає. Згідно всіх от тих протоколів, які є, у нас медикаменти всі є. Це завдяки оцьому закону. Що у Знам'янці? Мені здається, у вас інша проблема. У вас спеціальних бригад як не вистачало. У нас як у вас... не було їх, так і немає. Так, але так. Це не говорить про те, що ми гірше надаємо допомогу. У нас всі лікарі вищої категорії, всі лікарі медицини невідкладних станів, вони стали не зараз це. Це ми вже маємо 10 років цю спеціальність. І тому я вважаю, що вони надають допомогу не гірше. Може, ну, навіть... Про це не ставиться питання, да. Що не гірше. Ну, ми надаємо, головне, нас також є металізи. Критерій то, що немає скарг від людей, і ми спасаємо життя. Це саме у нас важливо. Є всі ну, препарати, на рахунок того, що немає скарг, пане Ярошенко, ви тут дещо не праві. Ми пам'ятаємо історію а, там, підкажіть, будь ласка, місячної давнини, не говоримо сьогодні про неї, але скарги такі є. Можемо поговорити. Андрію, Європа говорить про те, що змішана пропорційна система, вибачте, якщо за політичним принципом. Тобто є спеціальні бригади, є універсальні. В Європі бригади. Немає зовсім спеціальних бригад, в Європі зовсім немає, немає зовсім в світі спеціалізованих бригад. Тільки в Радянському Союзі. Да. Більше ніде немає спеціалізованих бригад. Парамедики. Навіть не лікарі, їх абсолютно вірно. Завдання своєчасна допомога, своєчасна доставка. У нас цим законом передбачено спеціалізоване відділення екстреної медичної допомоги. І таким чином це правильне вирішення, тому що сконцентрувати високовартісне обладнання неможливо іноді в рамках машини. Це потрібно робити в стаціонарних центрах. І потрібні робити спеціальні окремі відділення, які існують у всьому світі. І там вони є. Дійсно, коли заїжджає сама бригада швидкомедичної навіть в будівлю, і там продовжується надання медичної допомоги, і проводиться операція, і таке інше. Я коли дивлюсь, знаєте, фільми там голівудські, і бачу там швидку допомогу, я так, знаєте, за аналогією кажу, ну це їде якась наша центральна районна лікарня, тому що в машині, здається, є більше, ніж є в нашій, в окремій. Ну, це жарт, але такий. Але в нас є такі машини. Але в нас є такі машини. Ну, гарно. Давайте ще до лікарів. Прокоментуємо про спеціальні бригади. Це доречно чи ні? Чи все ж таки світова практика? Стосовно спеціальних бригад, я почув від колег те, що вони нікуди не діваються. Є кардіологічні бригади чи реанімаційні, які в разі, якщо вони вільні, а щось таке трапляється надзвичайне, зобов'язані надати допомогу по своєї спеціалізації. Тобто, як було, як казав колега, що він виїжджає на психоневрологічні, але якщо треба і він вільний, то він виїде на звичайний виклик. Так і залишиться. Тобто, я тут проблеми не бачу. Одне мені не дуже подобається в нашій розмові. Ви знаєте, ось Олександр Іванович каже, що ось так гарно все в нас з забезпеченням і так далі. Ну, те, що успіхи є, особисто я, наприклад, мені дуже приємно це чути. Але те, що лікарі екстреної допомоги такі працюють в екстрених умовах, і те, що не все гарно і є проблеми, ну це ж також треба, мені здається, обговорювати. Абсолютно не тільки вірно. Казати, дуже добре, що зараз краще, ніж було. Але те, що в нас, ну я почув, що ні, в районах мігалку не можна поставити, не тому що немає грошей за мігалку заплатити. Я взагалі здивувався, що з швидкої медичної допомоги мають ще здирати фельдшер гроші. Фельдшер відкриває вікно і волає. Ні, ну серйозно, ну це ж я не знаю. За користування мігалкою, сиреною, мій кошти. Тобто в районі вони не можуть навіть позначити, що їм треба поступити дорогу. Їм навіть ніхто не зобов'язаний поступатися дорогою. Ну, це тут, проблема. Ми тут не лукавимо, коли говоримо спеціалізовані бригади залишаються, і якщо вони будуть десь там поруч, то поїдуть саме вони, якщо виклик за їхнім профілем, так? Адже ми говоримо за територіальний принцип, і ми говоримо про те, що буде їхати та машина, яка знаходиться найближче, і зовсім не факт, і фактично не факт, тавтологія, але тим не менше, що ваша бригада буде найближче і поїде. Буде їхати та, яка найближче. По-чесному, якщо говорити, то працюємо ну, в загальному потоці. Спеціальні бригади залишаються, але вони працюють, ну, як і всі. Ну, ми не хочемо нічого руйнувати, ми хочемо, щоб ми розвивалися. Закон говорить про розвиток системи екстреної медичної допомоги, але не про там ліквідацію системи екстреної медичної допомоги чи щось інше.
Ну чому в мене написано Польща, Німеччина, Франція та інші зберегли змішану систему, так звану франко-німецьку? Змішану систему мається на увазі, що в них при лікарнях є бригади швидкої медичної допомоги. Тобто лікарні є екстреною медичною допомогою. А в нас, у нас окрема служба забезпечує саме надання медичної допомоги в екстремальних і екстрених умовах. А в нас тепер буде так, як? У нас будуть елементи, які є і в них. Тобто в нас законом передбачена наявність екстреної відділення екстреної медичної допомоги на базі багатопрофільних лікувальних закладів. Там де є можливість відділенні будуть лікарі працювати цілодобове чергування лікарів за всіми напрямками, дуже рідкісними, там нейрохірургія, травматологія, ну і абдомінальна хірургія, таке інше. А зараз, на жаль, це відбувається на приймальному відділенні. А потрібно, щоб це в відокремленому відділенні було, бо там повинні бути і навіть операційний зал. Чого, про що в законі не зазначено зовсім, але тим не менше сьогодні, тому що і організатори, і провідники закону говорять про те, що процес триває. Я так розумію, що це не догма, нинішня редакція, будемо щось робити і надалі, чи придумувати, чи додавати до закону. Що кажуть сьогодні лікарі, кіровоградські лікарі? Очільники медицини обласної. Кіровоградські лікарі працюють. Я хочу подякувати зараз всім тим лікарям, які працюють саме на ланці первинні, саме на спеціалізовані ланки швидкої медичної допомоги, бо вони забезпечують, незважаючи на що, всі ці завдання. І те, що казав Андрій Леонідович, да, в нас є питання. В нас є питання, ми це не приховуємо, про оснащення матеріально-технічне, про новий автопарк автомобілів. Вони потрібні, вони їх потрібно обновлювати. Ми повинні ставити питання про придбання високовартісних, найсучасніших питань. Система екстреної медичної допомоги навіть має розвиватися до радянської і повинна проговорювати питання санітарної авіації, повноцінної авіації. Це можливо, це є в Європі, це можливо на Україні. І це повинно так бути. Тому давайте рухатись. Це питання досить на часі, воно сучасне. Олександр Іванович, я от просто пам'ятаю, ми спілкувалися з ректором льотної академії, здається, рік чи два, півтора роки тому, десь отак от. Він говорив про те, що зараз приділяють увагу цьому питанню, якому саме, по області реанімують чи відновлюють ті аеродроми польові, які мали, ну, сьогодні їх хочуть. Це слушна думка. До речі, в нас льотна академія є. І санавіація, там проєкти. А ви не знали про це? Ні, ну чого ж не знаю. Я знаю, що є. Я маю в виду, що ми можемо використати це, звернутися, якщо, може бути, я знаю, в Вінниці вже 2 чи 3 польоти були у дальні райони. Угу. Ну там вони обходилися, я вже не пам'ятаю, ми були в Вінниці. 10 тисяч гривень. Олександр Іванович, невідомо це питання, але окремо постанова Кабінету міністрів задіяні інші напрямки, тобто льотні там сили, ну в ті, хто займається цим питанням, щодо сприяння розвитку системи екстреної медичної допомоги разом з системами медичними, які зараз відбуваються. Тобто до цього закону вже діючі є майже 22 постанови Кабінету міністрів за різними напрямками. Кошмар. І ще приймаються ланка і низка додаткових. Добре, останній аргумент. Чому ж тоді президент України на останньому засіданні уряду розкритикував медичну реформу в Україні? Ну, як розкритикував? Я особисто не бачив, ну, враження передають. Недостатньо, не дуже, поганенько. Тому що нам би хотілося, щоб ми рухались, а ми очікуємо рішення місцевих рад, місцевих адміністрацій. У кожного є своя думка. Світловодську, наприклад. Не читають законодавство, визначаються самі, опрацьовують це питання. А в цей час безперебійно, цілодобово надається медична допомога, вирішується питання забезпечення паливно-мастильними матеріалами і прогнозуються ці запаси на додатковий період. Але ми не можемо визначатися прогнози, тому що ми частково тільки рухались. Ну, в нас в області, слава Богу, на даний час вже визначились території з передачею майна. Зараз відбувається вже об'єднання цих всіх перевод уже працівників. І ми сподіваємося, ми наступним кроком зробимо вже заявку там і на обладнання, і на визначимося. Ми вже визначилися, у нас є план, схема, карта, мапа, де ми визначили, скільки 20 хвилин не дає, скільки додатково потрібно автомобілів і таке інше. Але це повинно бути об'єднано на рівні. Саме об'єднана єдина система, створення об'єднаного такого центру, єдиної служби, воно навпаки, я так зрозумів, підвищить відповідальність і організацію. Тому що от сьогодні навпаки, сьогодні хто відповідає? Депутати міської ради Світловодська за те, що до
доїхала чи не доїхала. Так? І зараз, і потім будуть відповідати керівники місцевих адміністрацій. Це правильне питання. Ну, в рамках закону, відповідно, за свою діяльність відповідають і медична служба, ну, за ту діяльність, яку вони надають. Тобто визначена чітка за ненадання медичної допомоги, за відмову виклику і таке інше, передбачена чітка, виписана в цьому законі кримінальна відповідальність. Перший раз кримінальна відповідальність. Чітко визначена. Коли ви нас постійно критикуємо те про те, що лікарі не притягаються до кримінальної відповідальності, притягаються. Тобто є визначені рамки, але за те, що вони не виконують. А і чітко визначено, що повинно, хто повинен робити для того, щоб, ну, і слава Богу, що ми це виконуємо. Тобто це дуже добре, що ми. Останнє питання, Олександр Іванович. Ну, все добре, все гаразд, і закон є. Ну, начебто зрозуміло, що непоганий закон, ну, стане краще, чи має стати краще. Тим не менше, скільки одиниць транспорту у вас є сьогодні, скільки потрібно навіть по нормам, я не знаю, там, десятирічної давнини. І, можливо, в цьому все питання. Дайте швидкі нові допомоги, які їздять там в Європі, аналогічні, я не кажу там в Америці. У нас 20, все буде нормально. 21 автомобіль швидкої медичної допомоги, із них 17 машин швидкої медичної допомоги, місті, які місті. Більше 12-13 років. Мерседес, який їздить по місту Кіровоград, ви, мабуть, бачите, йому вже 24 роки, вже пішов на третій мільйон. А їздить? А їздить. Ну, хочу сказати, ми навіть і хотіли звернутися, ну, я знаю, в Німеччину, щоб показати цей автомобіль заводу-виробнику, може би, вони нам повернули, новий би дали. Скажімо так. Але напишіть листа в Мерседес, чому ні? Ну, треба рухатись якось. Обласна державна адміністрація, обласне управління охорони здоров'я заложило і планує в 2013 році закупити швидкі медичні допомоги. І коли вже створений центр, і ми вирішуємо питання, що ці автомобілі, які будуть закуплені, вони підуть в сільську мережу, в райони. Тому що в місті ми ще можемо, ну, мабуть, у нас краще трошки матеріально-технічна база. Ну, скільки теоретично автомобілів залучимо, нових купимо? У нас, як ви зауважили, є різні джерела бюджету. Тобто ми плануємо ввести в експлуатацію 19 автомобілів типу А в цьому році, 5 автомобілів типу Б. Ну, чим тип Б – це вищий клас, це дорожчі автомобілі, в них найсучасніше обладнання. Ми ще очікуємо державні поставки, сподіваємося на них, але чітко там не можемо визначитися. Але потреба там була близько 25 автомобілів типу Б. Ну, реально можемо очікувати наполовину, так? Да, ну, в Україні, казали, 1000 автомобілів закуплять в 2013 році. Може, щось попаде в нашій Кіровоградській області? Надіємося. І... Ну, але ж це краще, чим нічого. Не звичайно краще. Да, звичайно, тому що краще. Зараз працює 95 бригадів в області, і вони працювали. Чого не вистачає в новому законі? Ну, ось конкретно. Підвищити, я не знаю, матеріально-технічний стан станції швидкої медичної допомоги, Кіровоградської, наприклад. Так, конкретно. Записали б, скільки-то. Чого не вистачає? Поліпшити якість доріг там у місті Кіровограді, стільки-то кілометрів. І від цього також залежить якість надання швидкої невідкладної медичної допомоги. Тим не менше, закон є, лікарі говорять, що вони його розуміють, чиновники говорять, що вони його розуміють. Давайте працювати, а потім, ну, через певний час, ми всі зрозуміємо по тим відгукам від вас, наскільки реформа медицини дієва і працездатна. Це було ток-шоу «Ми». Хай щастить!